Вже за кілька днів довгоочікувані новорічно-різдвяні свята. Жителі зберуться за святковим столом, когось чекає весела вечірка з друзями, а хтось запросить гостей додому. Вдома святкуємо. Знімаємо. Це сімейне свято, так. Та лікарі вже б'ють на сполох. Після свят зазвичай в області збільшується кількість хворих на коронавірус. Тому закликають жителів перш за все подбати про свою безпеку. Дотримання дистанції, про безпеку рук, в принципі, про кашльовий етикет і інші речі. Якщо ми говоримо про громадське харчування, ресторани, то знаємо, що 6 грудня ми не можемо попити каву або поснідати або пообідати без того, щоб ми не показали жовтий сертифікат, зелений, відповідно, довідку про одужання або негативний результат тесту. Отже, маючи ці всі правила, є можливість, в принципі, їх дотримуватися, вакцинація є абсолютно доступною. І хто іще зволікає з вакцинацією до новорічно-різдвяних свят, має можливість прийти, здійснити це в будь-якому центрі вакцинації. Дотримання дистанції, дезінфекція рук – це ті прості правила, які можуть вберегти вас від недуги. Але найважливіше – це, звичайно, вакцинація. Медики закликають жителів щепитися, тим паче, що вакцини від коронавірусу наразі в області вистачає. Максимально агітуйте людей, щоб вони приходили і вакцинувалися. Це захист, я не кажу, що 100%, але навіть якщо людина вакцинована захворіє, то перебіг захворювання буде значно кращий, значно легший. Навіть летальні випадки, які ми маємо за останній тиждень, це не один, не два, це щоденно 4, 6, 7 хворих осіб. Сім'ї втрачають близьких людей. Тож, аби відпочинок не закінчився лікарняним, подбайте про свою безпеку. Нагадаємо, на Закарпатті працюють 12 лікарень для пацієнтів із коронавірусом і розгорнуто 1220 ліжок. І майже половина ліжкомість вже заповнені.